Ну, наступний прем'єр-міністр, хто б ним не був, який, на вашу думку, має зробити такі хоча б символічні кроки, аби продемонструвати, що підтримка України залишається одним з пріоритетів у зовнішній політиці Великої Британії? Приїхати в Київ, оголосити про додатковий пакет озброєння і оголосити про додатковий пакет британських санкцій. Це, як мінімум, абсолютно перший знаковий крок будь-якого британського